Вони бачили пекло Бахмута, смерть побратимів і радість мешканців деокупованих міст і сіл. А ще в цих очах можна розгледіти втому. Багато військових ЗСУ на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто це 2 роки безперервної служби, а у випадку Ярини Чорногуз навіть довше. Коли почалась повномасштабка, в нас уже закінчувалася ротація ВООЗ, ми мали виїздити. Ярині Чорногуз 28 років. Сумарно 4 з них вона провела у зоні бойових дій. До війська пішла бойовим медиком у 2019-му, а згодом доєдналася до морської піхоти. Боротьба за майбутнє України для Ярини почалася ще під час Революції Гідності. Тоді військовослужбовиця була студенткою Києво-Могилянської академії. Я пам'ятаю, як ми звідси колонами ходили на Майдан. От цілою колоною на чолі із президентом Могилянки. Війна ж почалась проти нас тоді, тому це такий був перший етап, напевно, спротиву. Ну, мені подобається наука, мені подобаються гуманітарні науки. Ось тому я міркувала би про аспірантуру, про щось таке, про викладання. Мені це цікаво. Само собою, робота з текстами. От. Ну, але як пішла в армію відразу по закінченню університету. Відтоді армія стала невід'ємною складовою її життя. Навіть під час прогулянки рідним Києвом. Ярина серцем і думками там, на фронті. 4 роки армія, фронт, вона стала такою ніби як зоною комфорту, як це не парадоксально не було. І хочеться туди назад. Я себе там відчуваю більше в своїй тарілці, ніж тут. За 2 роки Ярина побувала в найгарячіших точках фронту. ЗСУ в цьому плані найкращий туроператор України, звичайно. Оскільки це розвідувальний підрозділ, у нас кидали в дуже багато різних місць. Якщо так подивитись географію з півдня, з самого півдня, з берега Чорного моря, ми поїхали, оце Трьохізбинка Кряківка, це Щастинський район, потім Сєвєродонецьк, потім нас передислокували на Маріупольський напрямок, а потім нас передислокували в район Бахмута, Попасної, потім нас перекинули до Слов'янська, і ми вже брали участь у звільненні іншого берега Сіверського Дінця, Лиман, Ямпіль. І це далеко не весь перелік місць, де Ярина разом із своїм підрозділом виконувала бойові завдання. Каже, цей досвід назавжди змінив її сприйняття карти України та кордону. Раніше ми дивились, карта, от просто отак от є. А війна дала розуміння, що карта – це дуже дорого. З вашим зводом, з вами рухається кордон. Оце. Поки ви стоїте, стоїть кордон. Коли ви маєте відступити, кордон відступає з вами. І хоча до війська Ярина прийшла як бойова медикиня, за роки на фронті стала універсальною солдаткою. Поки немає поранених, ти виконуєш функції солдата, розвідки, звичайні. Також ходиш на виходи. Ось на спостережні пости, і я за цей час також опанувала роботу типу пілота дрона. Навіть поміж бойовими завданнями та порятунком поранених Ярина знаходила час на творчість. Перебуваючи на фронті, вона видала власну збірку поезій. Це ж як, по суті, мій поетичний щоденник. Оце Попаснянський район, це навіть, я скажу, це поворот на Миколаївку. Оце я вчуся літати на квадріку. Це Клинове, на жаль, зараз окуповане. У безжальному ритмі війни, день за днем, втома наростала. Понад 2 роки без ротації, випробування не для слабких. Утім, Ярина мужньо тримала стрій, адже знала, заради чого воює. Так, це дає дуже таке виснаження, важке, віддає відчуття програності в карти, якби можна сказати, що от вас програли в карти, і ви от, люди, які, до кінця захищають, які стоять до кінця, ось за ці ціною свого життя. Це нелегке відчуття, але воно дуже почесне насправді. Якщо ми там не стоятимемо, вони будуть за 7 днів, ще за скільки там в Києві, якщо всі розвернуться і поїдуть додому, вони окупують всю Україну і далі візьмуться за Європу.
Тобто, ну, тут не потрібно багато красивих слів. Це, ну, якщо ми цього не робитимемо, ми не виживемо як держава. Це потрібно зараз зупинити і покарати. Тобто росіяни звикли до цього злочину без покарання. Їм потрібно показати, що за злочин є покарання. Нині вперше за 2.5 роки Ярина на службі не в гарячих точках, а в Києві. До столиці перевелася тимчасово, аби хоча б трохи побути з 9-річною донькою Орисею, яка майже пів свого життя росте без мами. Якби не дочка, я б уже вернулася, але через те, що там в дитини з'явилися такий час відсутності там матері, певні моменти і зі здоров'ям, і з психологічним станом, я мушу це якось надолужити. Тим не менше, Ярина вже готується до повернення в зону бойових дій. Тільки-но звідти приїхав Гера. Він же Павло Герман. На довгоочікуваний відпочинок. Має тиждень. Але відпочинком це складно назвати, адже в тилу в Павла загострюються симптоми ПТСР. Коли повертаєшся з зони бойових дій, ну, в кожного є такий, у кожного військового є такий стан, як посттравматичний синдром. І під час цього стану, наприклад, в мене, як він відбувається, я дуже погано сплю. І майже, ну, буває таке, що, ну, ніч можу не спати. Військовий також намагається уникати людних місць. Не дуже комфортно почуватися в людних місцях, ну, тому що ти там 3 місяці сидиш в якомусь підвалі або в якійсь посадці. І ти звикаєш наскільки до цього, що тобі потім дуже важко привикнути до людних місць. А ось до вибухів давно звик. За кілька годин до запису цієї розмови армія РФ вкотре випустила ракети по Києву. Я не знаю, що тут сказати на вибухи. Ну, це вже звична річ, ну, як для мене. Павлові 30 років. За освітою він рятувальник, за покликом – захисник. Хоч і каже, якби не повномасштабне вторгнення РФ, то не воював би і дня. Адже ціна за кожен день на фронті занадто висока. Є втрати в нашому підрозділі. І хочеться сказати, що це були найкращі. Бо, на жаль, війна забирає найкраще. До 24 лютого 2022 року Павло кілька років служив у зоні АТО та ООС. Але вторгнення Росії в Україну Гера зустрів цивільною людиною в Києві. Тут і почався його шлях у повномасштабній війні. З самого початку це був Ірпінь, Гостомель, Буча. Потім після відходу противника нас перемістили на схід. І це міста Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Авдіївка, Велика Новосілка, ну і там Павлівка, ну там досить. У нас нема такого, що ми виконуємо завдання на якійсь, ну, ділянці. Нас постійно переміщають, появляється якась задача і нас перемістили на той напрямок і все. Ну, майже в всіх містах ми були. За майже 2 роки безперервної служби Павло доріс до командира групи. І це, каже, неабияка честь. Коли ти ведеш групу на бойове завдання, ну, це теж велика відповідальність. За кожного переживаєш, як за свою дитину. Про Авдіївку Павло розповідає з особливим трепетом, адже на власні очі бачив, як російська армія стирає місто з лиця землі. Місто повністю зруйноване, оскільки там ворог часто використовують КАБи, це керовані авіаційні бомби, які знищують будинки повністю. Тому, ну, там навіть є якась статистика, що там за день може впасти до 70-60 там КАБів на місто. Крок за кроком, завдання за завданням, втрата за втратою. І якоїсь миті військовий вже і сам стає випаленим зсередини. Ти просто наскільки до цього звикаєш і вигораєш зсередини, що коли приїжджаєш сюди, в цивільне життя, ти майже нічого не відчуваєш. Ну, в тебе немає ніяких емоцій, ти просто живеш, щоб жити. І чекаєш, поки
Ну, тебе знову відправлять на якісь бойові і там працюєш. А працювати доводиться багато і тяжко. Тож Павло, як тільки випадає нагода, займається спортом, щоб стати ще витривалішим, а отже, ефективнішим на фронті. Є такий вислів, що піт береже кров. І чим ти більше фізично розвиненіший, тим тобі потім легше в зоні бойових дій. Легше робити роботу, тому що ти фізично розвинений, треба десь пробігтися, щось перетягнути, і ти не так змучуєшся. А безсонними ночами, коли ПТСР дається в знаки, Павло читає історичні книжки. Щоб не дивитися в телефоні якийсь там TikTok або якісь соцмережі, я почав дуже багато читати книжки. І переважно історичні. І я пересвідчився в тому, що це ж триває вже дуже багато років. Я маю на увазі російська агресія. От я хочу зробити так, щоб цього більше не повторювалось, і щоб ми нарешті зробили правильні висновки. Ми не можемо з цього піти, бо пишемо історію. Така випала нам змога зробити так, щоб більше цього не повторювалося.